навіть якщо у нашому домі все гарно, зручно і доглянуто, час від часу щось зношується або виходить з ладу. І ми мусимо розпочинати ремонт. Як зробити його швидко, якісно і з мінімальними витратами, сьогодні у передачі. Час представити гостей. В'ячеслав Мокляк, заступник начальника відділу експлуатації та ремонту житлового фонду Управління житлового комунального господарства Тернопільської міськради. Павло Савечко, завідувач сектору з питань енергозабезпечення Управління житлово-комунального господарства міськради Тернопільської. Вітаю. Яна Олійник, кандидат медичних наук, головний дитячий алерголог Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації. Вітаю. І Анатолій Мовчан, адвокат проєкту «Зона ризику». Вітаю. Отже, Анатолію Омеляновичу, мабуть, почнемо з вас. З чим доводиться мати справу? Кого ви захищали в суді? І, отже, чим ми ризикуємо? Як не дивно, знаєте, тема ремонту, вона настільки об'ємна і настільки широка, що навіть кожному ризику при ремонті можна присвячувати окрему передачу. Це і людські стосунки. Так, це і людські стосунки, це і стосунки із сусідами, із будівельниками. Ну, настільки широкий спектр. Ну, відверто кажучи, захищати приходилося кілька сторін. Це і тих осіб, які наймали будівельників для проведення ремонтних робіт. Також в мене було в практиці справа щодо стягнення коштів за виконані будівельні роботи, коли підрядник вважав, що неналежним чином з ним розрахувалися. Також на консультаціях і знайомі неодноразово мені скаржилися на сусідів, які проводять будівельні роботи. Тобто дуже багато тут, настільки об'ємна програма, що не знаю, чи ми встигнемо принаймні про все хоча б трошки поговорити. А на ваш погляд, який ризик найбільший, про що варто говорити, де ми можемо дійсно допомогти, які корисні поради дати? Значить, знову ж таки, я завжди говорю, що практично в нашому українському законодавстві всі правовідносини, як правило, врегульовані. Просто не всі про це знають і не всі цим цікавляться. Тобто, що стосується... А на які граблі наступають найчастіше? От що стосується проведення будівельних робіт, це є цілий розділ в Цивільному кодексі підрядні роботи. Зокрема, є підрядні будівельні роботи. З чого я все-таки хотів би почати? Це з вибору того, хто буде проводити ці будівельні роботи. Варіантів є дуже багато, але я звертаю увагу наших глядачів на те, що варіантів є два. Або це буде проводити організація, яка має відповідно зареєстрована, має дозволи на проведення цих робіт, або це буде проводити якась будівельна, будемо так казати, бригада. Так назвемо, чи якісь окремі будівельники. Отут... Або люди самі будуть це робити, тому що обмежені кошти. Якщо люди будуть це самі робити, то вони ж самі будуть відповідати за результати своєї роботи. От якраз з вибору, скажімо, підрядника і починаються ризики. Будемо відвертими, що якщо це будівельна організація, будемо так називати, це буде, звичайно, дорожче. Але, я вважаю, в такому випадку ризиків буде набагато менше. Якщо це будуть окремі будівельники, кожен робить свій вибір. Якщо це будуть окремі будівельники, ну, все рівно є певні, скажімо, гарантії, які також можуть захистити наших глядачів. Анатолій Омеляновичу, це поки що лише анонс. Про все це ми поговоримо. Зрозумію. Наступне, на що варто звернути увагу, наступний ризик. Окрім вибору підрядника. Окрім вибору підрядника, ну, наступний ризик – це взагалі ризик, ну, і по сроках будемо говорити, і є ризики… Так, термін – це важливо. По терміну, так, виконання робіт, гарантії цих робіт. Ну, і знову ж таки, ми повертаємося до людських відносин, взаємовідносин з сусідами. Я так розумію, що сьогодні в студії немає представника санепідемстанції, тому так трошки візьму на себе. Тому що цю, і санепідемстанції як такої немає. Цю функцію я зрозумів. Знову ж таки, і питання шуму, рівня шуму, терміну шуму, воно нашим законодавством врегульовано. Тобто, відповідно до вимог чинного законодавства, ремонтні роботи
можна проводити з 8 до 21 години в робочі дні. В вихідні, святкові дні ремонтні роботи проводити заборонено. Хоча це можна робити, якщо є погодження з сусідами. Що стосується рівня шуму, ну, я вам назву такі цифри. Це 40 дБ в робочий день. Але ну, зрозуміло, що ніхто ці децибели не буде вимірювати, як правило. І оскільки ми вже почали говорити про здоров'я, я думаю, ви будете не проти, якщо я слово надам Яні Володимирівні Олійник, оскільки вона головний дитячий алерголог Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації. Яна Володимирівна, з чим доводиться мати справу алергологам? Які ризики? Ну, ризики, що може бути, якщо неякісно зроблений ремонт, може бути поява вологості, а вологість за собою веде появу плісняви. А пліснява – це є, особливо її спори, пліснява – це є ризик виникнення алергологічних захворювань у дітей і в дорослих, у всіх. А до алергічних захворювань це відноситься алергічний рініт, нежить, бронхіальна астма – дуже таке серйозне захворювання алергологічне. Крім того, алергічний кон'юнктивіт, може бути атопічний дерматит. Це все відноситься до алергічних захворювань, які можуть, які, як правило, частіше все дають відповідь на от плісняву і спори від тої плісняви. Вона виникає там, де є вологість, там, де погано провітрюють. От, наприклад, погано зробили витяжний канал, погано, він погано тягне повітря, не провітрюють ту кімнату, бережуть тепло, дуже актуально для, тепер для нас. І вже появляється плісніва, вже діти, то й дорослі вдихають, вже ризики в них виникають. Якісь, можливо, при ремонтах використовують неякісні матеріали. Наприклад, для дитячої кімнати треба сертифіковані або обої дитячі сертифіковані. Вони, як правило, отже, тільки бумажні. Отже, алергія може бути не лише тому, що в кімнаті є плісніва, так, може а бути тому, що і на... є щось, що також до неї хімічні якісь агенти, хімічні. То може бути і неякісні обої, ніякісні фарби, фарби для дитячих кімнат. Ну і, власне, для спален дорослих мають бути тільки водорозчинні. Не мають інакшими бути ніякі. Крім того, може бути меблі, нові меблі, там формальдегіди випаровуються з нових меблів, приклеї тих меблів. Тому це теж ризики виникнення і навіть онкологічних захворювань. Не то, що алергічні. А чим небезпечні ці формальдегіди? Ну, от вони якраз викликають, крім алергічних захворювань, вони ще викликають і онкологічні захворювання. Це теж небезпечно. Людина вдихає і роками дихає тими формальдегідами, а вони дуже повільно вивільнюються з там, де вони є. І тому це роками отже, може якогось такого важкого стану одразу в пацієнта одразу не, буде, але це буде з часом. Повільно. І це якраз і є небезпечно. Так. Так, повільно. І тепер я хочу звернутися до В'ячеслава Івановича Мокляка, заступника начальника відділу експлуатації та ремонту житлового фонду управління житлово-комунального господарства Тернопільської міськради. В'ячеславе Івановичу, а з чим доводиться мати справу вам? От знаємо ми, що в Тернополі хоч і не багато старих будинків, але з ними, мабуть, також пов'язані якісь ризики. Отже, з чим доводиться мати справу вам? От які особливості тих будинків, які є в центрі, і от тих хрущовок, яких є чимало? Ну, бачите, в принципі, забудова Тернополя старої частини залишилось дуже мало після військовий час. Тобто все, що основна частина будинків, які розміщені в центрі, це будинки післявоєнної забудови. Якщо брати центральну частину, тут основна проблематика цих будинків, зокрема, зосереджена на експлуатації, терміні експлуатації цих будинків, що пов'язано з станом в основному. Основна проблема – це стан водогонів, мереж теплопостачання, електромереж. Отже, термін експлуатації вже давно вийшов? Ну, фактично, для цих елементів будівель він вже закінчився. Ресурс експлуатації внутрібудинкових мереж завершився, вони підлягають заміні. Відповідно, виникає ряд аварійних ситуацій, пов'язаних з виходом з ладу під час проривів чи пошкоджень мереж. А, власне, як відбувається ця заміна? Це якось централізовано відбувається, от весь будинок зверху донизу? Чи кожний, так як вважає за потрібно, по мірі зношування, по мірі, можливо, навіть і прориву вже цих комунікацій, так? Що стосується заміни в межах квартири, це проводиться власником за власний кошт.
Що стосується загальнобудинкових мереж, на сьогоднішній день ці роботи виконуються за рахунок коштів власника будівлі, в даному випадку міської ради. А чи легко дочекатися того от терміну, коли власник захоче щось поміняти, коли на це будуть кошти? Адже ні для кого не секрет, що сьогодні в коштах обмежені всі. Але вони час від часу з'являються. Час від часу з'являються. В принципі, нема нічого такого. Ми протягом останніх років щорічно в межах мільйона гривень йде виключно на заміну внутрібудинкових мереж по будинках міста. І тим чином вони... Мені здається, що це багато. А от для вас, як для спеціаліста, тим більше враховуючи сьогодні ціни, це багато? Це не є багато. От оцього мільйона, його вистачить на те, щоб поміняти скільки, чого і в яких межах? Якщо ми беремо за внутрібудинкові мережі водопостачання, це десь в межах 20-30 будинків. Ну, не так і мало. Не мало. Трошки. А потреба яка? А потреба на сьогоднішній день, ну, десь, напевно, відсотків 60 від всього житлового фонду. Це десь в межах 600 будинків. І якщо ми говоримо про комунікації, то, власне, про які саме комунікації ми говоримо? Про комунікації водопостачання, водовідведення, електропостачання, постачання теплоносії. От знову ж таки, щодо електропостачання. Старі будинки, вони були розраховані на пралку, на праску і... На пралку були розраховані, на пралку вже ні. І на що ще? А зараз стільки техніки, і ми хочемо все комп'ютеризувати сьогодні, так? От, чи навіть під час ремонту, чи ці старі комунікації, чи вони витримують? І як з цим бути? Всі будинки, які будувалися десь до 2000 року, розрахункове навантаження на електромережу було для одної квартири в межах 5 кВт. На сьогоднішній день ми можемо собі уявити, що таке 5 кВт. Це одночасно включена праска і пралка. І... В даному випадку має спрацьовувати автоматичний запобігач, автомат, і відсікати подачу електроенергії. І все ж таки, на погляд людини фахової, яка добре знається на ремонтах і в якої є нормальне інженерне мислення, про що, про які ризики треба говорити в першу чергу, так? От чим ми ризикуємо? Ну, проводячи ремонт, і чи ми ризикуємо його не проводячи, адже ми кажемо, що є старі комунікації, якщо ми не зробимо ремонт, то будуть аварії. Безумовно, є межа, певна межа відповідальності як і власника будівлі, так і власника помешкання. Тобто, якщо ми не замінимо комунікації і затопимо сусіда з власної вини, ми будемо нести відповідальність. Що стосується проведення ремонту, ну, знаєте, як мене один знайомий казав, у нас найбільша проблема, що в 100-квартирному будинку 101 електрик. Тобто, я погоджуюсь, що фахові речі, тобто, якщо ми ведемо мову за дрібний ремонт, я абсолютно погоджуюсь, що при нашій фінансовій ситуації більшість людей... Отже, і Анатолій говорив, виконує дрібний ремонт самостійно. Підрядника. Це важливо, тому давайте все ж таки от про це поговоримо і поговоримо вже. От що людина може зробити сама, що її можуть допомогти такі приватні якісь організації, і де є особливий рівень небезпеки, от які роботи можуть проводити тільки люди знаючи, вміючи, і от тільки одна чи дві фірми в Тернополі? Які мають певну ліцензію. Найбільшу небезпеку, на мою думку, це газ. Це виключно фахові речі, куди не можна нікого допускати, крім спеціалізованих організацій. Я би не радив комусь самостійно виконувати роботи по ремонту мереж і водопостачання, і гарячого водопостачання, і холодного, і електричних мереж. Тому що це створюють і певну небезпеку під час експлуатації. Це треба фахово виконати, щоб уникнути знову ж таки аварійних ситуацій подальше. А які роботи може виконати електрик за фахом, які, можливо, за фахом не працює, але якісь основи є, закон Кіргофа знає, так? От що він може робити?
Замінити, якщо... замінити розетку. І не більше, так? Я думаю, що так. Добре, і нарешті черга дійшла до Павла Михайловича Савечка, завідувача сектору з питань енергозабезпечення управління житлово-комунального господарства Тернопільської міськради. От Павло Михайловичу зараз дуже популярно утеплювати квартири, утеплювати будинки. Ми багато говоримо про енергозбереження, тому що якщо все зроблено грамотно і правильно з точки зору енергоаудиту, то і заплатимо ми відповідно менше. І говоримо всі про економію коштів. І на погляд спеціаліста, які можуть бути при цьому помилки, і чим людина ризикує, от коли робить таку добру справу? Ну, мабуть, почну з того, що в нас в Україні діє закон про енергозбереження, який був прийнятий ще в 94-му році. І лише 20 років згодом, лише в минулому році, ми почали реально говорити про енергозбереження як таке. Тобто це під це була і соціальна реклама, якісь програми, якісь інші ресурси. І світ, власне, нам натякає на те, що в нас дуже проблеми в цьому секторі. Якщо ж говорити, зокрема, про місто Тернопіль, то в нас 84 тисячі квартир, з яких фактично 50 на 50 опалення, 44 тисячі – це індивідуальне, і 40 тисяч залишилися на централізованому опаленню. Утепляються люди, що в тих будинках. Фактично немає зараз, можливо, ні одного будинку, де би люди не утеплялися. Це ми говоримо за зовнішнє утеплення стін фасадів. Про що це свідчить? Це свідчить для нас, це сигнал, два сигнали. Тобто, що люди, очевидно, мають бачення таке, що їхні будинки не відповідають комфортним умовам, тим, які вони очікують. І знову ж таки, це другий сигнал, що люди готові інвестувати в своє житло, для того, щоб, як ви сказали, зекономити на енергоносіях, які зараз ростуть, і перспектива, як дивитися на горизонт, десь події, то вони далі будуть рости. Помилки, які традиційно допускаються, це знову ж ті самі точечні утеплення фасадів, вони не передбачені державними будівельними нормами. І зазвичай ми, але боротися з цим досить важко. Не можна піти пояснити людині, що ти зробив неправильно, оскільки це не популярний зараз захід боротися з тими точечними утепленнями. Але знову ж таки, в нас є звернення від сусідів, які живуть по периметрі даних квартир, на предмет появи грибків чи пісні, ми то, що говорили десь. А я тільки хотіла запитати, а чому ж таку добру справу людина робить, а з нею потрібно боротися? Але про це говорила Яна Володимирівна. Тому наше бачення... А, власне, чому так сталося, що люди самі почали утепляти тільки свою квартиру, і чому люди, знаючи про це, вчасно не попередили? Чому не сказали, що... Панове, ви трошки не праві, бо якщо це вже робити, то це треба робити у всьому будинку, а не тільки в одній квартирі. Так, на сьогоднішній день, тому у нас десь прийнята цього року лише програма по термомодернізації будівель, яка передбачає комплексне утеплення. Якщо не всього будинку, то хоча б якоїсь торцевої стіни, північної, зазвичай найбільше скарг це з північної сторони, де є найбільше промерзання, є найбільше десь проблем з цим. Я так зрозуміла, що це так само, як людина, яка живе на п'ятому поверсі, і от в неї тече дах. Вона може пройтися по всіх сусідах. Ситуація наступна. Люди, які живуть з північної сторони, потерпають від північної сторони. Люди, які живуть по покрівлі, їх тече покрівля. А решта кажуть, а мені не тече. Ті, які на першому поверсі, їм йде конденсат від підвалу, а ті, які всередині, їм взагалі нічого не треба, і так, їм нічого не тече. І от дійсно є конфлікт. Звідси висновок. Квартиру треба купувати всередині будинку. Ну, так, але не всім так повезе. Значить, і тому недавно, 15 травня, Верховна Рада прийняла закон 1565, який десь говорить про те, що про право власності, особливості права власності в багатоквартирному житловому будинку. Тобто ми знаємо, що з 2001 року є закон про об'єднання співвласників, і цим законом якби розширюються повноваження для тих будинків, які не створили об'єднання співвласників. Тобто вони зараз можуть брати і експлуатуючу організацію, заключати з ними на рік угоду і десь дивитися шляхом опитування, чи підходить той поточний ремонт, бо ж в квартирній платі є ж елемент поточного ремонту, який, мабуть, також варто згадати.
Чи їм підходить, чи не підходить це обслуговуюча організація для утримання їхнього житла. Але знову ж таки, мусимо розуміти, що на сьогоднішній день для пересічного тернополянина власна квартира – це найбільша матеріальна цінність. Тому його збереження і належне утримання – це дійсно є основним із завдань для власників і для Тернопільської міської ради. Бачите, як все прекрасно. Ми можемо вибирати. Ми можемо вибирати підрядників. Ми можемо вибирати тих людей, які обслуговують житловий фонд. Так? Але тепер є право вибору. А коли є право вибору, то є і право помилки, на яку ми не маємо права по великому рахунку. Так? От, власне, як, за якими критеріями зробити оцей правильний вибір? Як вибрати дійсно людину-господаря, яка не зруйнує, а допоможе? Ну, по великому рахунку, я рекомендую тернополянам дивитися на стан. Кожен знає стан свого будинку і може порівняти стан свого будинку із сусіднім. Тобто це є наглядні приклади. Більше того, люди спілкуються один між одним, і вони знають, хто як реагує. І дійсно мав би цей ринок розвиватися, тобто мала би бути конкуренція. Принаймні, таким шляхом пішли поляки. Вони мали ці кондомініуми, і цей ринок в них досить так не монополізований. Там є конкуренція, там є зацікавленість бути на тому ринку. І дуже цікаву річ сказав Анатолій, коли ми говорили про ризики, що дуже важливий цей термін виконання робіт. Бо досить часто людина виїжджає з своєї квартири, так? Залишає помешкання, вона десь мусить за цей час жити. І каже: мамі, я в тебе поживу там тиждень чи два тижні, так? А потім це вже виходить не два тижні, а якщо живеш не в мами, а в знайомих, то відповідно є ризики зіпсувати стосунки з цими людьми. А ремонт все не закінчується і не закінчується. Я ще цю проблему інакше озвучу. Люди звертаються до нас, от будинки новозбудовані, вони зазвичай будуються з індивідуальним опаленням. Так от, люди в цих будинках мають проблему, окрім того, що зовнішні природні погодні умови десь, вони ще мають сусідів, які не опалюють свої приміщення, вони роблять ремонт, як ви кажете, десь тривалий період, і вони ще мають зовнішні стіни, там, зверху, знизу, по периметру своєї квартири, і це також впливає на негативний стан і помешкань окремих, і цілого будинку. От, власне, ми говорили, кому можна довірити встановлення котлів, так трошечки цю тему зачепили. А чи дозволено це зараз у багатоквартирних будинках? Чи вже хто міг, той поставив, далі... Останнє індивідуальне опалення, точечне, знову ж таки, будемо його називати, бо в місті Тернополі було, якщо не помиляюся, встановлене в вересні місяці 2010 року. Станом на сьогоднішній день можна відключатися від системи централізованого опалення виключно цілим житловим будинком. Але цікава ситуація зараз в зв'язку із підняттям тарифів на газ. Стоїть питання, чи є доцільність переходити на індивідуальне опалення. У нас в дійсності є вже звернення людей, які хочуть повернутися до централізованого опалення. Тому, коли ціни будуть на газ збільшуватися до населення, відповідно, розрив буде в сторону вже тепер. Тому ситуація тут зараз не така, як була років 5 тому. І коли ми окреслювали, знову ж таки, ризики, ми говорили, що є ризик появи вологості, плісняви і алергії. Чим небезпечна пліснява, ми так трошечки сказали, хоча я знову хотіла би до цього повернутися. А що взагалі, що з собою являє оця пліснява? Бо щоб зрозуміти, як з нею боротися, так? Треба добре зрозуміти, що воно таке. Пліснява – це такий грибок, вони є різних видів. Один з них – це пеніцилін, теж різновид пліснява, який на хлібі буває, на продуктах харчування. От. І один з видів – це той, який буває на стінах, в вологих кутках особливо, в точці замерзання. Знаєте, коли я спілкувалася з представниками Держсанепідслужби, які вже, по суті, вони не є працівниками цієї служби, бо йде зараз реорганізація, вони мені сказали доволі страшну річ. А ми не можемо визначити, який це вид грибка. Не можемо. Вони зараз цього не
не роблять, тому що вони в такому стані знаходяться? Чи це взагалі, от, в принципі, зробити майже неможливо? Ну, це дуже обладнання треба. Ну, і чи потрібно? А от, власне, чи це потрібно і навіщо це потрібно? Воно не потрібно, воно хіба що для якихось науковців потрібно. Для пересічної людини треба подивитися, якщо десь в кутах в неї щось цвіте, чи не в кутах. Негайно, терміново приймати якісь міри. По-перше, треба зішкрести то все, що там є, і наждачною бумагою можна потерти. Тоді купити в спеціалізованих магазинах спеціальні засоби, але там обов'язково треба дивитися. Є такі засоби, які вже попереджають плісніву, появу плісніви перед тим. Ну, в ванних кімнатах, там шви обробляють, додають ще кудись до якихось будівельних матеріалів. А є такі вже... Що також суттєво, вибачте, що я перебиваю, але, як на мене, це суттєво. От лікарі, перш ніж призначити антибіотик, досить часто мають визначити, а з чим, от, власне, вони борються, тому що антибіотики бувають різні, так? От в даному випадку зі всіма пліснявими боротися треба однаково? Однаково. Однаково. Ну тоді, так, мабуть, немає так, значення, однаково, яка це пліснява. І ще такий момент, коли ми говоримо про те, що ми там щось будемо здирати наждачкою. От чи треба захищати органи дихання? І, власне, як їх треба захистити? Значить, всіх вилучати з тої помешкання, де мешкають, особливо дітей, та й взагалі всіх. Самі вдівати захищений хороший респіратор, рукавиці, теж хороші рукавиці, і вперед приступати до справи. Але обов'язково, от немає, якби, різниці, які грибки, але має різниці те, що я вже сказала, чи попереджаємо, чи вже лікуємо, чи вже на готову вже грибок ми, є спеціальні різні засоби. От, в залежності від того, якщо вже є готова в нас пліснява, ми купуємо фунгіцид, він називається, і різні там, просто це хімічна назва. От, і тоді, коли вже все то підготуємо поверхню, починаємо обробляти, а після того вже робимо звичайний ремонт. От і все. І захищатися обов'язково. В ідеалі всі мають виїжджати на деякий час, тому що це не один раз, це можна бути раз обробити, через 5-6 годин слідуючий раз обробити, можна 3-4 рази обробити, ну там на пару днів треба все-таки. Тобто для наших глядачів, на який час вони мають виїхати, щоб от добити вже цю плісню? Ну якщо ви там обробили, наприклад, зранку, вся сім'я десь поїхала, обробили, висохло, обробили вечором, і якщо два тільки рази, то на слідуючий день вже сім'я може приїхати. Ну, це ж ремонт триває, то вони ще й не можуть, тому що ще й ремонт. Тільки якщо тільки обробили, то можуть приїхати. А якщо триває ремонт, дихати тими порохами і тим всім, то теж не бажано. То вже так дуже-дуже індивідуально. Зрозуміло. Анатолій Омеляновичу, як на мене, це цікавий момент. Коли хотіли утеплити квартиру, так? То фірма-підрядник, яка це робила, вона би, в принципі, мала би попередити, що ви утепляєте тільки свою квартиру, що вентиляція у вас не дуже, так, і що може з'явитися от потім ця пліснява. Чи може людина, коли вона вже має з наслідками справу, чи може вона потім поскаржитись, а чому ж ви мене не попередили, бо я мав знати про ризик утворення оцієї плісняви. Я би, можливо, поговорив зі всіма мешканцями цього будинку, і ми б утеплили там всю стіну або весь будинок. Ну, за загальним правилом, в принципі, якраз от відповідальність за всі такі наслідки несе підрядник. Але повертаємося до того, щоб була відповідальність, повинен бути відповідний договір. Тобто, і я би все-таки хотів більш детально зупинитися на договорі підряду. Однозначно, я би рекомендував, щоб він був укладений в письмовій формі, ну і так закон вимагає, тому що в випадку виявлення якихось недоліків особа буде мати можливість відшкодувати завдані їй збитки. В тому числі і от такими роботами, які можуть привести до погіршення стану квартири. Хочу зразу звернути увагу глядачів на ту обставину, що гарантійний термін будівельних підрядних робіт, встановлений законом, 10 років. Але щоб
Це норма діяла, потрібен договір підряду, звичайно. По-друге, на що треба звернути увагу в цьому договорі? От я зараз хочу зупинитися, якраз, ну, є таке поняття. Коли ми говоримо про 10 років. Істотні моменти договору. Ну, звичайно, вказується. І давайте почнемо все ж таки, оскільки ми говорили про Плісніву, почнемо з того, які мали бути слова в цьому договорі, щоб потім, якщо він був укладений, так, щоб потім можна було сказати підрядникам, а як же ж вам не ай-яй-яй? Ну, знову ж таки, я веду до того, що гарантійний термін 10 років. Є, скажімо, загальні норми, які повинні, ну, будівельні роботи, які повинні відповідати цим загальним нормам. Тобто там штукатурка не осипатися і так далі, і тому подібне. Тому, знову ж таки, повертаюся до цих моментів. Перше, от важлива річ, крім того, хто буде це робити, хто буде закуповувати матеріали. В принципі, законом передбачено, що закупівля матеріалів лежить на підряднику. Але може, наприклад, замовник, ну, власник квартири, з метою чи здешевлення, хоча, як правило, це не буде здешевленням, чи з якихось інших підстав, сам закупити ці матеріали. В такому випадку вже підрядник не буде нести відповідальності, якщо, от, наприклад, виникнуть ці речі, про які ви кажете, через неякісні матеріали. Ну, знову ж таки, я так розумію, що є там штукатурки і так далі, які пропускають повітря, якщо ми до цього повернемося. Давайте не повернемося, а давайте одразу по ходу з'ясуємо. Отже, В'ячеславе Івановичу, на що треба звернути увагу, і, можливо, ще також треба переглянути якісь угоди з тими, в кого ми купуємо ці матеріали, щоб потім не потрапити в халепу. Якщо за угодою матеріали купує власник квартири, так, власник житла. Як це робить міськрада, на що ви звертаєте увагу? І як мали би це робити люди, які це роблять в індивідуальному порядку? Ну, тобто, якщо ми ведемо мову за бюджетне фінансування робіт, це, безумовно, відпадає питання, як розрахунку. Тобто, істотними умовами договору, ми повернемося, на мою думку особисто, це є якісні, кількісні показники виконання робіт, терміни виконання робіт, гарантійний термін виконання робіт і вартість робіт. Тобто це комплекс, який в першу чергу, напевно, охоплює всі аспекти, решта вже прописується в деталях. Що стосується десь виконання робіт, як вони виконуються за рахунок бюджетних коштів, це виготовляється проєктно-кошторисна документація, проводиться державна експертиза проєктно-кошторисної документації, укладається договір на виконання підрядних робіт, де зокрема, зосереджений перелік оцих всіх показників, які мають бути прописані в договорі. Тоді підрядна організація самостійно закуповує матеріали, самостійно виконує роботи, несе повну відповідальність згідно укладеного договору. І по факту виконаних робіт, згідно акту форми 2, на сьогоднішній день є можливість за бажанням отримати аванс в межах 30%, остаточний розрахунок проводиться по акту виконаних робіт, де чітко визначено, в який період, з яких матеріалів. Так, до матеріалів ми ще зараз повернемося, але ви сказали магічну фразу – аванс 30%. От що про це скаже адвокат? Чи варто платити аванс саме от в таких межах? І чому, власне, чому 30%? Хто це, хто визначив? Значить, що стосується взагалі оплати підрядних робіт, тут закон дає широкі повноваження сторонам. Тобто це може бути передплата, може бути аванс. Знову ж таки, що стосується самого договору, сам договір може включати себе, от, наприклад, що стосується термінів, це дуже важливо, так? Договір може включати стадії проведення будівельних робіт, і ці стадії розбиватися на певні етапи, на певний термін. Точно так же може оплата бути після завершення кожної стадії. Але в такому... Добре, якщо певну стадію не встигли зробити в певний термін, так? Чи враховуються якісь форс-мажорні обставини, так? І який тоді штраф? Форс-мажорні обставини, звичайно, враховуються. І, звичайно, що встановлюється пеня, штрафні санкції за несвоєчасне, неналежне виконання робіт. А штраф буде прописаний в цьому договорі? Звичайно, можна прописати в договорі. Можна, скажімо, користуватися загальними правилами цивільного законодавства. Ну, але там штрафи, скажімо... А де може вислизнути підрядник? На якому етапі?
Тобто, от не змогли вони зробити певний етап, певний термін? Підрядник може вислузнути, ну як, знову ж таки, законом передбачено, що порушення термінів виконання, якщо це сталося з вини самого замовника. Тобто, він не надав фронт робіт. Це є законодавчо встановлене поняття. Він, якщо домовилися, що він надає все-таки матеріали, своєчасно не надав матеріалів. Або, ну, якимось чином, іншим чином перешкодив своєчасному виконанню тих робіт. Ну, є загальні форс-мажорні обставини, це, скажімо, якісь, ну, будемо вже так казати, бойові дії і так далі, і тому подібне. Але це все, воно, ну, скажімо, узгоджується між сторонами. А погодні сторонами. Фактори? Погодні фактори, ми, в принципі, ми зараз говоримо про ремонтні роботи, які стосуються внутрішніх робіт. Тут вже підрядник повинен би був, коли, по-перше, коли підрядник береться за цю роботу, він сам повинен це врахувати. І коли він встановлює, обіцяє людині термін виконання цих робіт, в даному випадку він повинен це врахувати, чи він це робить ці роботи весною, чи влітку, чи там осінню, чи зимою, розумієте? Тому як такі погодні умови не можуть впливати на термін виконання робіт. Тому що це... Ні, ну, наприклад, було волого і фарба не висохла вчасно. І ще десь треба перекантуватися, поки вона не висохла. Я повернуся до того, про що я говорив на самому початку. Вибір підрядника. Якщо це підрядник з досвідом, він використовує, як правило, одні й ті ж самі матеріали, має досвід використання цих матеріалів. По-друге, він знає, як ці матеріали, ну, працюють. Скільки воно сохне мінімум, скільки воно сохне... максимум. Ну, і, звичайно, ви ж розумієте, висихання там фарби 1-2 дні, в таких випадках вони великої ролі не відіграють. Ой, коли немає де ночувати, дуже відіграють. Ну, я десь... І ще щодо фарби, ще один момент. Дуже добре, якщо про нас подбала міськрада, розроблений кошторис, все це складали фахівці, так? І ми їм довіряємо, і в них на все вистачає коштів сьогодні, так? Але досить часто буває таке, що дійсно, хочемо ми змінити колір стін просто в себе вдома, і тут нам міськрада навряд чи допоможе перефарбувати в інший колір стін. Вирішили ми це зробити. Ну, але якщо квартира однокімнатна, то, відповідно, ночувати досить часто приходиться в тому помешканні, де пофарбували стіни. Знаю це по собі. От чи радили би ви ночувати сьогодні в тому помешканні, де щось пофарбоване? І якщо пофарбоване не в кімнаті, а в коридорі, от який термін бажано все ж таки вичекати, щоб пройшли ці вже випари, так? От коли можна в'їхати в квартиру? Все рівно це, не радила як на мене, би, суттєво. Все рівно не радила би, тому що ви ж не живете, ви ж не зайдете в якусь коробочку, де все герметично закрите. Ви живете в тій самій, і якийсь там обмін повітрям все одно є. І тому бажано все-таки десь з хати виїхати. І я неодноразово лікувала дітей, які якраз от поступали в стаціонар, була токсикодермія чи якась гостра кропив'янка була після того, як пофарбовано було чи полаковано було, спали в інакшій кімнаті, діти поступають в інтоксикації, алергологічні інтоксикації, приходиться проводити інфузійну терапію. І діти воно... – це взагалі окрема тема. Вага тіла маленька, а фактори фактично синдром ті ж самі. Синдром може бути Лаєла, це дуже надзвичайно. Це коли це такі алергологічне, таке дуже гостре, дуже небезпечне захворювання, коли висип на шкірі, і крім того, який вже некротизується. Тобто, ну, якби на так, проходить некроз тих висипань і некроз це відмирання, тканин, набряк може бути і обличчя, і набряк може бути набряк квінки. І ну, синдром Лейна – це дуже небезпечний алергічний, який багато випадків навіть смертельних. Нас не було в Тернопільській області. Може, варто говорити тоді про те, які фарби обирати, якщо в помешканні є діти, на що звернути увагу? Адже досить часто те, що написано маленькими-маленькими літерами, ми не читаємо. Чого не має бути в будинку, де є діти маленькі? Фарби сучасні мають бути тільки водорозчинні. Там, де є діти. Вони, може, і трохи дорожчі, але це вартує
того самого. Ліки коштують дорожче, ніж ті фарби, коли їх лікувати. А здоров'я взагалі без цінності, тим більше наших дітей. Так, і все має бути, тепер всі магазини мають консультантів, питати, не боятися бути таким прискіпливим, а чи є у вас сертифікат, а чи воно дозволено для дитячої кімнати, для спальної кімнати, чи воно дозволено для кухні. Там все має бути прописано в теперішніх сучасних таких інструкціях. Обов'язково на то дивитися, обов'язково не стидатися, не боятися, на то не махати рукою. Це зовсім-зовсім не... Аж часто мені доводилось спілкуватися з батьками, які обирали для оздоблення ті фарби, які для зовнішнього використання. Категорично. І мотивація була така, мабуть, це довговічніше і міцніше. Це категорично. Що скажуть спеціалісти, інженери? При виборі матеріалів, чим керуватися, щоб не бути ошуканим, тому що досить часто ми керуємося. Дороге, значить, якісне, а от дешеве – це неякісне. Чи завжди ті правила діють, так? І от на що звернути увагу? От де може бути неякісне? Ну, складно судити. Я в першу чергу в будь-якому випадку… Але що, власне, впливає? Зберігання, так? Де ці матеріали зберігалися? Чи варто звернути увагу на те, хто виробник? Кажемо, що ну, китайське. Але інколи китайське довше служить, ніж українське. Я, якщо можна, озвучу по лінії утеплення. Зараз тернополяни здебільшого утеплюються пінопластом десяткою ширина. Це при тому всьому, що десь для нашої температурної зони мінімум треба 15 і вище. А Німеччина, яка в тих самих кліматичних умовах, як ми, вони утеплювач використовують 20-30 см. Тобто контраст дуже великий в цьому напрямку. Якщо говоримо за пінопласт, то пінопластом не можна утепляти бюджетні будівлі. Тобто ні садочки, ні школи, це можна говорити лише про мінвату. Є термін експлуатації мінвати в 50 років, термін експлуатації фасаду з пінопластом 20 років. І це основна причина його горючість. Тобто є випадки в Україні, коли займалося і... Ви знаєте, не так давно в цій студії були біоенерготерапевти, які ще один аспект такий розкривали, доволі цікавий. Біоенерготерапевти кажуть, що пінопласт – це взагалі мертвий матеріал, і там, де живуть люди, його використовувати не можна. Ну, є така думка. Ну, але бачите самі, що практика, власне, ціна, власне, впливає на вибір споживача. І ну, будемо надіятися, що ці матеріали, мінвата, він якби екологічний матеріал, що вони в ціні зрівняються і буде перевага надаватися більш екологічним. А яка, до слова, зараз різниця в ціні? Ой, це рази? Ну, не в рази, скажімо так, йде тенденція до вирівнювання ціни і цих утеплювачів. Але є, крім там мінвати, є ще там пінополітан, який також він має досить якісні характеристики. Тобто ринок теплоносіїв є досить він розширений. Ну, щоб глядачі розуміли, 4 см пінополітану заміняє 8 см пінопласту або 10 см мінвати. Або 1,70 м бетону. Тобто в бетон, якби він, і чи це цегла, вони не є тепло, їх обов'язково, от всі будинки, які будуються в місті Тернополі, їх додатково, обов'язково, необхідно додатково утепляти будь-яким оцим утеплювачем. Тому що тепловтрати на цеглі, тепловтрати на бетоні дуже великі. Залізу бетоні, ще наголошую. І коли ми говоримо про тепловтрати, не можна не згадати і про вентиляційні системи. Ми вже почули, як багато залежить від вентиляції. Ми можемо вбити, що ми вбивали плісняву, так? Можемо вбити плісняву, але за якийсь час, якщо постійно волога, вона може знову з'явитися. Ну, навіть якщо ми обробили стіни, чи я не права? Правильно, значить, в нашій термінології таке використовується слово як рекуперація. Тобто холодне повітря заходить в кімнату ззовні, тобто свіже повітря через відповідний фільтр. І, тобто тепловтрати на повітрі дуже великі, тому люди відкривають вікно для того, щоб отримати свіже повітря, але в дійсності мали би працювати під це все системи вентиляції, скажімо, в бюджетних будівлях, там школи, садочка, ті системи були побудовані, але вони зараз, ну, вони не функціонують.
що лікарня, що, а і відновити це дуже дорого, дороговартісне задоволення. Ми більше сьогодні акцент робимо все ж таки на приватних помешканнях, так? І вентиляція також має свої особливості. От оці малоквартирні будинки, так, малосімейки, всі кажуть, що там вентиляція, за перепрошенням, ні к чорту. І люди от досить часто вмонтовують електровентилятори, просто вставляють їх в шахту. Але з власного досвіду вам скажу, що це мало що допомагає. Бо доводиться включати вентиляцію і в кухні, і в ванні одночасно. А якщо, боронь Боже, відкривши квартирку, то все це з обох шахт потрапляє так чи інакше у кімнату. Так? От як бути тим людям, в яких от проблеми з вентиляцією є? Чи взагалі панацеєю є те, що люди досить часто прорубують просто віконечко назовні? Просто продовбують стіну. Ну, це допоможе? Ні, а що допоможе? Технічне рішення, кажу, це називається точечний рекуператор. Тобто, дійсно, продовлювання, як ви назвали, це процедура, але це має бути механізм, який свіжий воздух потрапляє. Старий, спорчений, якби воздух теплий, він, але температура... А як, от, власне, забезпечити циркуляцію повітря, щоб це пішло, а інше прийшло? Це власне, для того він, цей пристрій називається рекуператор тепла. І він якраз працює на... Отже, це все ж таки правильно його поставити. Правильно, звичайно. Ну, але це знову ж таки треба в кожну... необхідно визначати об'єм приміщення. Тобто, у нас є квартири висотою 2,70, є там 3,50. Під кожен об'єм приміщення треба визначати потужність цього пристрою, для того, щоб можна було правильно розрахувати ці... Ну, і знову ж таки, я рекомендую... Іванович тут заскучав трошки, а він дуже добре знає про те, де і яка висота приміщення. В нас, окрім згаданих старих будівель, дуже старих, так, і тих будівель, які вже були побудовані після війни, є ще нові будівлі, так, і є ще сталінки, і можливо, є взагалі якісь і приватні будинки, які будувалися також в різний термін. От, власне, яка висота стель у нас є? Сталінки – це, як правило… Це яка висота? У нас висота приміщень від 3,30 до 2,50. Це найнижчий район гуртожитки текстиль. Там 2,50 висота помешкань. В центральній частині до 3,30-3,70. І, власне, що від цього залежить, як правильно розташовувати вентиляцію? Рекуператор той, про який ми говорили. Бо мені одного разу взагалі радили от навколо того місця, так, де з'являється пліснява. От там є вентиляційна шахта, а має бути біля вентиляційної ще одна. Ні, ну бачите, якщо з'являється у вас пліснява, то, напевно, треба окремо розглядати питання, яким чином визначити причину її виникнення. На сьогоднішній день є проблема в роботі вентиляційних систем, тобто вентиляція працює не по принципу створення вакууму. Вентиляція працює по принципу заходу і виходу повітря за рахунок циркуляції. На сьогоднішній день, якщо ми мали попередньо, була вентиляційна система будинку розрахована на приток повітря при дерев'яних вікнах, ми відповідно на сьогоднішній день десь штучно створюємо обмеження цієї циркуляції. Тому в реаліях є порушення роботи вентиляційної системи за рахунок зменшення притоку повітря. В даному випадку частково вирішує питання так, примусова витяжка, де воно частково бере підтягою повітря, або можна вирішувати питання частково при відкриванні вікна на позицію мікровентиляції, тоді десь можна уникнути питання. Виникнення вологості, грибків і так далі. Залишається дуже мало часу. Можливо, ці питання зніме те, що тепер будуть не локально утеплювати квартири, а будуть утеплювати весь будинок. Так, і 70% витрат міськрада, є така інформація в мене, що повертає разом з оформленням документів. Це прекрасно, але як тепер бути тим, хто вже поспішив? Так, які вимоги до... Значить, на сьогоднішній день дійсно діє програма міської ради, яка була прийнята в січні місяці поточного року. Діє дана програма до 2020 року. Вона передбачає виконання робіт по термомодернізації, а сюди входить комплекси робіт по
утепленню фасаду, по заміні вікон в місцях загального користування, по утепленню горищ, по встановленню індивідуальних теплових пунктів погодного регулювання, тобто такі декілька заходів. Значить, на умовах співфінансування 70% витрачає кошти міської ради на це, але за умови, якщо мешканці принесуть до нас, тобто проведуть загальні збори. Якщо не цілого будинку, бо це важко робити в багатоквартирних будинках, у нас найбільші будинки мають 320 квартир в Тернополі. Якщо не цілого будинку, то хоча б свого під'їзду, тобто ми, це нормально, коли десь йде мова за десь торцеві стіни. І тоді, після того, коли нам приносять проектно-кошторисну документацію і експертизу, ми вже можемо рахувати конкретно, що має вже міська рада під цей проект виділити. Вартість документації на сьогоднішній день і експертизи, і кошторису до 10 тисяч гривень, тобто ну, це $300, ну, десь такі поки що розцінки, але це ми не робимо документацію під, як вона має бути повноцінна, паспорт фасаду, бо це додаткові витрати, які люди ну, не спроможні зараз понести. Тому ми зупиняємося на кошторисній частині і зараз є якби 7 поки що заявок, з них 5 заявок на утеплення фасадних частин і 2 заявки на встановлення індивідуальних теплових пунктів. Наголошую на тому, що при утепленні будинків з централізованим опаленням люди не стануть менше платити. Вони як платили за квадратні метри, так і будуть платити за квадратні метри згідно своєї інвентарної справи. Доцільніше в таких власних будинках ставити індивідуальні теплові пункти. Тобто це і лічильник тепла, це комплекс заходів, який десь дозволяє в рік економити до 30% витрат у порівнянні з минулим роком. Ми продовжимо розмову про теплозбереження у наступних передачах. І про договір ми сьогодні сказали далеко не все. Так, звичайно. Ми також, я так думаю, що наступного разу продовжимо. І хочу нагадати, що гостями студії були В'ячеслав Іванович Мокляк, заступник начальника відділу експлуатації та ремонту житлового фонду управління житлово-комунального господарства Тернопільської міськради, Павло Савечко, завідувач сектору з питань енергозабезпечення управління ЖКГ Тернопільської міськради, Яна Олійник, головний дитячий алерголог Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації і адвокат Анатолій Мовчан. Хай у вашій оселі панують комфорт, лад і затишок, а ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі!